Перший пішов. Європейський суд з прав людини позачергово узяв до розгляду справи євромайданівця Ігоря Сіренка. 30 листопада 2013-го під час силового розгону активістів Євромайдану чоловіка по-звірячому побили беркутівці і закрили у СІЗО. Тож євромайданівець, зневірившись у вітчизняному правосудді, одразу звернувся до європейської інституції. Він просто співав гімн України на Майдані разом з усіма мирними однодумцями. Цій групі стоїть десь. Та опинився не в тому місці і не в той час, як вирішили трохи згодом міліціянти. Давай, подимайся, подимайся! На пам'ять від кийка правоохоронців Ігор Сіренко отримав забиття грудей. Каже, час лікує набряки і садна, але не душевні рани. А ти, дід, чого сюди прийшов? Ну, йому не було зрозуміло, чому я туди прийшов. Обурило надмірність сили. Один весь час мене бив. Коли надії на українську феміду випарувалися, чоловік доправив медичні довідки про побиття до Євросуду. На відповідь так швидко ніхто не очікував. Зазвичай на це йдуть місяці, а то й роки. Коли людям загрожує їх здоров'ю і життю, є прямі загрози, які виникли вже. І в такому випадку Європейський суд з прав людини ці питання розглядає позачергово. Для Ігоря це означає ймовірність грошової компенсації. Для інших – право на мирний протест. Подібних заяв уже зібрали близько 30. Серед позивачів – і цей журналіст. Очмовий гранати. У мене практично випалений глаз, отримав контузію. Сенс колективного позову – заборона українському уряду в силовий спосіб розганяти Майдан, пояснюють у Гельсінській спілці. Тут розглядають справи побитих активістів безкоштовно. Рішення Європейського суду взагалі-то мають достатньо великий вплив на судову практику. Це достатньо важливий чинник впливу на державу, для того, щоб вона покращувала правову систему. Реакція влади України на рішення Єврофеміди має проявитися на пізніше 21 лютого. Поки що в Мін'юсті відповідати не квапляться. Нам медійські неізвісні, з якими вони обратились. Ситуація така, ну неізвісна нам ці речі. Українські реалії такі, що навіть виграні в Євросуді справи гальмуються. Для прикладу, оскарження вироку Юрію Луценку. В нашій практиці практично ні одного такого рішення Україна не виконувала. Тобто воно всяческим способом відтягується, зі посиланням на внутрішнє законодавство. Україна за це платить штрафи. А суми таких штрафів можуть коливатися від тисячі до мільйона євро. Знов таки ж з кишені пересічних українців. Наталя Набокова, Світлана Березівська, Іван Павлович. Новини 2+2.